Хмельничанка Ніна Бікуляк пережила мікроінсульт та вже місяць ковтає заспокійливі пігулки. А все через невеличке кухонне вікно. 11 грудня до жінки завітали двоє представників місцевої фірми, котра спеціалізується на встановленні пластикових вікон. Розповіли про безкоштовне утеплення будинку та заразом нав'язали свої послуги. Я повірила. Він так якось говорив надіжно, ви знаєте, записав і думала, що десь, хоч він і не представився, я не знаю, що зі мною зробилося. Сказано, зроблено. Скориставшись довірливістю Ніни Бікуляк, чоловіки одразу ж уклали договір. Зазначена вартість вікна – 4386 гривень. Я кажу, мені треба з дітьми порадитись. Мене дочка прийде, я поражуся. Дайте мені цю бумагу оставте. От, ми порадимося, і я вам завтра зателефоную, і під'їду до офісу, і ми підемо. Це от. Ні, і мусила я піти. Пригоди пенсіонерки на цьому не скінчилися. Працівники фірми того ж дня самі доправили жінку до відділення банку, де швидко оформили кредит на більше як 4 тисячі гривень. А наступного дня про історію з вікном дізналися родичі Ніни Бікуляк та забили на сполох. Я кажу, ти що, такого вікна навіть немає, це де ти будеш ставити? Це яке вікно ви маєте ставити? Золоте. Пенсіонерка зажадала скористатися правом перешкодити виконанню умов даного договору у випадку форс-мажорних обставин. У випадку виникнення форс-мажорних обставин, які можуть перешкодити виконанню умов даного договору, сторони зобов'язуються повідомити одна одну в максимально короткий строк, а виконання обов'язків за даним договором відкладається до закінчення вишевказаних обставин та їх наслідків. Ми прийшли туди на офіс. Вони був якраз їхній представник. Заяву не пропонував писати відмову, хоча щось він занотував собі. І каже, я зателефоную на завод-виробник, і вам прийде тут же ввечері повідомлення про припинення, я так зрозуміла. Ну, ми чекали, ввечері немає. Я дзвоню, кажу, є повідомлення? Ні, немає. На ранок є повідомлення? Ні, немає. Отже, відмовитися від послуг або принаймні відстрочити їх виконання так і не вдалося. Багато запитань у родичів і до банку, де оформлявся кредит. До речі, гроші у розмірі близько 4 тисяч гривень вже 11 грудня надійшли на рахунок підприємця-власника фірми. Ось така немаленька передплата. Вони не мали права дати, тому що в мене вже є кредит. Жінки звернулися до іншої фірми із проханням обрахувати приблизну вартість пластикового вікна аналогічного розміру та отримали відповідь. Це би коштувало менше як 1300 гривень. З напиленням буде вікно коштувати 1273 гривні. Нарешті момент ікс настав. Цього дня об 11 годині працівники фірми мали би прийти встановлювати вікно. Виконавці запізнилися на 45 хвилин і ось як прокоментували надзвичайно високу вартість своїх послуг. Я тільки установщик. Все остальне все до директора і на фірму. Кожна фірма, кожна нова ціна. Можете проїхати 10 фірм і 10 буде цін. Із собою працівники принесли акт прийому передачі без зазначеної вартості товару та послуг. Ознайомленню із документом всіляко перешкоджали. Ще не встановлене. Розумієте, навіть, бо зараз я викличу міліцію і будете ще відповідати. Наразі ми все ж таки намагаємося дочекатися процесу встановлення вікон, але представники фірми поки що це робити відмовилися. Нарешті, після телефонних переговорів, вікно таки починають встановлювати, а сестрі Ніни Бікуляк телефонує чоловік, що відрекомендовується старшим монтажником київського заводу. Чоловік погрожує судами за те, що викликала знімальну групу. А чи ви мені угрожаєте, що мені юристи затягають? Хмельничанка звертатиметься із позовом до суду, а поки що вона та її родичі радять всім краянам бути пильними, аби не опинитися у подібній ситуації. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.